сперечалися, лаялися. Рот закройся, пожалуйста, женщина. І навіть чубилися. Так гаряче політики вирішували, що робити з українськими чорноземами. Земельна реформа стала каменем спотикання і під склепінням. Поїхали далі, поїхали що? Куди поїхали? Куди вам їхати вже? Зупиніться вже, не... Пані Наталь, сядьте за місце. І біля стін ради... За що ви ув'язуєте? Що ви робите? І по всій Україні. Тож чому гектари спричинили чвари і що буде далі – дивімося. 13 листопада 2019-го народні обранці у Раді розглядають законопроєкти, які мав би запустити ринок землі. Усе у ліпших парламентських традиціях – крики, ганьба і блокування трибуни. Ми повернемо українцям землю! Раз і назавжди! І я хочу, щоб зараз вся країна подивилась на нащадків Ягоди, Єжова, Бірі, кровавих катів українського народу. Урешті-решт 240 за. Ухвалений у першому читанні документ скасовує з 1 жовтня 2020 року заборону на продаж земель сільгосппризначення. Згідно з ним, паї зможуть купувати українські фізичні та юридичні особи, а також територіальні громади та держава. Крім цього, закон забороняє до 1 січня 2024 року продаж землі іноземцям або особам без громадянства. При цьому орендувати землю вони можуть і ще дозволяють максимум 200 тисяч гектарів у одні руки. Останній пункт викликав шквал критики. Зокрема, змінити документи до другого читання радили українським колегам литовці. Одні руки 200 тисяч гектарів. Це слишком багато. Надо, щоб було, не знаю, ви самі повинні рішати там 500, 5 тисяч або 10 тисяч. Інший пункт, що викликав неабияке занепокоєння, те, що українську землю матимуть право купувати іноземці. 73% людей сказали, що вони категорично проти того, щоб українська земля була товаром. А ще 74% сказали, що іноземці не мають права панувати на нашій землі. До другого читання до законопроєкту внесли понад 4,5 тисяч поправок. І ледь не кожен їхній розгляд нардепи чубилися. На одному із засідань між собою щепилися народний депутат від «Слуги народу» Андрій Богданець та екс-обранці від «Свободи» Юрій Сиротюк, Ігор Мірошниченко і Едуард Леонов. Зривав засідання профільного комітету і представник опозиційної платформи «За життя» Ілля Кива. Він штовхався зі своїм колегою від «Слуги народу» Андрієм Мотовиловцем. Юлія Тимошенко, яка через питання землі пішла в опозицію, розкидала документи. Поки політики влаштовували з'ясунки у стінах парламенту, біля будівлі протестували фермери та націоналісти. Мітингарі вимагали продовжити мораторій на продаж землі і провести референдум, на якому українці мають вирішити, чи потрібен вільний продаж ріллі. Не потрібно спішити з продажем землі, не потрібно виносити це питання зараз, в другому читанні. Потрібно подумати, зробити нормальну, нормативно-грошову оцінку землі, зробити інвентаризацію землі. Мітингарі до справи підійшли серйозно, розгорнули намети. Та тут у хід пішли палиці, сльозогінний газ та бруківка. Постраждали і правоохоронці, і мітингарі, і журналісти. А біля Маріїнського парку на тротуарі знайшли непритомного чоловіка. Врятувати бідолашного лікарі не змогли. Також палко сперечалися Давид Арахамія та Андрій Білецький. Голова парламентської більшості та лідер нацкорпусу з'ясовували стосунки, коли депутат вийшов до противників впровадження ринку землі. Давайте його просто відкликаємо. Напишемо. Ні, це неправильно. Ну, ребят, це подождите, правильно. А нічого не случится. Ви відкликайте, будете на следующем иметь 7 тысяч. Это мы уже проходили, я с Игоркой этим занимаюсь. Відкликали, замінили на другой, там еще больше прав. Щойно Арахамія згадує кількість постраждалих у сутичках, натовп голосує. Вчора пострадало 17 поліцейських і, ну, За кілька хвилин нова хвиля невдоволення. Тепер через референдум.
Питання не іноземцю, а питання взагалі ринку землі. Чи його треба, чи ні. Обіцяти? Ви чуєте, що? Чи народ проти продажу землі? Земля – власність українського народу! Депутат стоїть на своєму. Поправки до земельного законопроєкту розгляне аграрний комітет. Він усе врахує, всіх почує. Ви не пішли дорогою народу. Ви розумієте, у вас немає моралів. Коли ми вас оце зараз вибрали 70%, це наша провина. Земля нам продажу землі! Проданці, брехуни! Ганьба! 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 Того ж тижня акції протесту відбулися й у регіонах. Аграрії перекривали головні магістралі. До протесту залучили сільськогосподарську техніку, яку прикрасили плакатами з вимогами – не продавати землю іноземцям та не дати олігархам сконцентрувати у своїх руках усю українську ріллю. Кожен з вас має відповідати також самостійно за себе. Справедливої земельної реформи вимагали на Хмельниччині. Фермери закликали владу почути людей, які працюють на землі. Цей законопроект сьогодні в такому вигляді абсолютно приймати не можна, оскільки він передбачає концентрацію землі в одних руках до 200 тисяч. Фактично 200 людей можуть скупити всю сільськогосподарську землю в країні. Проти продажу землі олігархам та іноземцям на Херсонщині. На кілька годин перекрили трасу поблизу Каховської гідроелектростанції. Пропускали лише автобуси і спецтехніку. Ми проти такої куплі-продажі землі, яка просто хаотична. Ми це розуміємо, що буде просто буде бардак. Нам такого бардака не треба. На Одещині ж казали, через нові правила на їхній землі почнуть працювати транснаціональні корпорації, що призведе до подорожчання продуктів харчування. Противники вільного ринку землі заблокували пункт перепуску на кордоні з Молдовою. До акції долучилося 400 осіб. На дорогу вигнали 40 одиниць сільгосптехніки. Власники ж сільськогосподарських земель до іноземців на ринку ставляться не так радикально, як аграрії. Кажуть, головне, аби мали вибір – здавати паї в оренду чи пускати з молотка. Обробляти ми самі її не будемо, бо в нас немає сили їх обробляти і средств. А продавати теж ми не будемо свою землю. Будуть в оренді. Хто буде орендувати, тому й вона буде. Люди ждуть вже дуже давно. І ми вибирали президента, якого у програмі написано, що він відкриє вільний ринок землі. Це не означає, що всі люди продадуть землю. Люди хочуть нею розпоряджатися, тому що дуже давно вже ця земля у власності людей. І людина не має на неї права. Кричать фермери, політики, депутати, а селян ніхто не питає. Водночас експерти заспокоюють, не варто панікувати, що українську землю масово куплять за безцінь. Згідно, наприклад, тих опитувань, досліджень, які були проведені попередньо, все говорить про те, що великого сплеску якихось угод щодо купівлі-продажу землі, навіть після відкриття ринку, не буде. Не більше, ніж 10% власників паїв будуть готові, в принципі, їх продавати. Та все ж дослухатися до певних зауважень противників торгівлі землею урядовці таки вирішили. Кажуть, продаватимуть не по 200 тисяч гектарів в одні руки і не іноземцям. Така концентрація буде переглянута в рази в інтересах малого і середнього товаровиробника, в першу чергу. Будуть прописані відповідні застереження, що іноземців, це буде при кінцевих та перехідних положеннях прописано, що допуск іноземців буде здійснений лише виключно через механізм референдуму. До моменту проведення референдуму іноземці в тій чи іншій формі допускатися до обігу земель сільськогосподарського призначення не будуть. За оптимістичними прогнозами законопроєкта про обіг землі до другого читання мають винести у лютому 2020-го. Коли ж назвуть дату референдуму, де люди зможуть вирішити, чи допускати на аграрне поле гри іноземців, наразі невідомо. Бо для цього потрібен іще один закон про народовладдя, а його й досі немає.